Він народився на території Молдови чи Булгаро-Сербії у змішаній сім'ї. Батько був татарином половецького походження, а мати – хорваткою боснійського походження. Найкращою можливістю для кар'єри того часу була військова служба, тож дуже в ранньому віці Ілля йде наймитем у османське військо. Службу проходить на території Кримського півострова. Там був помічений татарським ханом Каплан І Гераєм. Але в 1708 році у Бахчисараї стається двірцевий переворот, і до влади приходить Давлет II Герай. Іліас спішно покидає Крим та перебирається на прабатьківщину матері. В Боснії він приймає мусульманство під ім'ям Хусейн. Зірка полководця Іліаса Хусейна Колчака яскраво засіяла під час Пруцького походу Петра І, коли, за даними молдавського літописця Іону Нікульче, енергійний гульбаш, себто полковник Колчак, перший помітив маневр російського авангарду та, провівши вдалу розвідку, надав можливість переправитись турецькому війську через річку Прут. За це Іліас був шанований титулом паша, себто генерал. Під час цих подій відбулося його доленосне знайомство із командуючим турецькими військами на Молдавському фронті Абді Пашою. Останній високо оцінив таланти Колчака та буквально засипав Стамбул листами, аби молодий та перспективний юнак не гинув серед кіпи паперів при дворі найяснішого, а розвивав свій талант на місцевості. Зрештою, наполегливість, зв'язки та хабарі зробили своє, і Іліас був направлений у його підданство. Це сталося у 1713 році, якраз після переведення Абді-паші до Хотина. З того часу і до самої смерті благодійника наш герой був правою рукою хотинського Сераскера. Загалом до його обов'язків належала адміністративна та військово-дипломатична робота. Задля кращого контакту із місцевим населенням Колчак-паша селиться в самому місті, поза мурами фортеці. Також, зважаючи на значний вік Абді-паші, саме Іліас від його імені здійснював управління округою. Нове адміністративне утворення Хотинське Нахія повернуло нашому місту славу центру цих земель і зменшило податковий тиск на селян. Колчак-паші належало 8 сіл, серед яких Долиняни, Олінківці, Перебиківці та Пригородок. У цих населених пунктах відбулася відбудова доріг, рилися канали для постачання води, засаджувались сади тощо. У 1732 році наш герой був підвищений до військового візиру, себто міністра оборони, і переведений у Стамбул. Але невдала для турків війна з Австрійською і Російською імперіями та втрата стратегічного форту Очаків призвела до повернення Іліаса назад до Хотина. Невдовзі після його прибуття не стало друга та наставника Абді-паші, тож він займає його посаду і стає хотинським Сераскером. Спокійні життєві ритми змінює російсько-турецька війна. Поразки турків на початковому її етапі провокують безглузді перетрубації чиновників. Колчак-паша втрачає свою посаду, на яку призначають Валі-пашу. Саме останній буде керувати турецьким військом у Ставчанській битві в серпні 1739 року. Новий керманич не дослухався до порад досвідченого попередника, і це дорого коштувало турецькій армії. Після поразки під ставчанами Валі-паша спішно тікає до Стамбула, прихопивши з собою залишки війська, а Іліас Колчак повертається до Хотина, збирає заледве 900 солдат та очолює оборону фортеці. 29 серпня під Хотин підійшла російська армія Христофора Мініха. Останній був вражений доблестю свого опонента. По обіді
Протиборчі сторони обмінялися парламентарями, і Хотинська фортеця була здана на почесних умовах. Весь уцілілий гарнізон оборонців, 763 людини, разом із дружинами були присутні при святковому обіді російського офіцерства. А наш герой разом з старшим сином Мехмед-беєм, як почесні бранці, відправилися до Санкт-Петербурга, де були представлені імператриці Анні Іоаннівні. Після підписання мирної угоди у 1740 році Іліас вирішує повернутися до Туреччини. Проте під час подорожі зустрічається із османським послом Емін Мехмед Пашою і дізнається про страту Валі Паші та долю, яка і його чекає у Стамбулі. В зв'язку із цим він зупиняється у Києві та стає на службу до місцевого воєводи Юзефа Потоцького, здебільшого виконуючи обов'язки наставника його сина Станіслава. До слова, саме того Потоцького, який закладе відомий парк Софіївка в Умані. Його власний син Мехмед у 1743 році приймає православ'я і під ім'ям Михайла вступає на військову службу при дворі імператриці Єлизавети. Онук Лук'ян Колчак стане сотником Бузького козачого війська та за добру службу отримає помістя на Херсонщині. А ось правнук Олександр Колчак кине виклик червоній чумі та очолить Білий Рух в Сибіру. За іронією долі, саме через Хотин пролягатиме шлях втечі родини Колчаків із своєї другої батьківщини. Ростислав Колчак, син опального верховного правителя, так згадував ці події. Із Бухареста була організована маленька експедиція до Хотина. Я досить ясно пам'ятаю переправу через Дністер на маленькому човні. На другому березі ріки, справа на скалі, стояли розвалини замку, Генуезька башта і турецькі стіни Хотина. Ті самі, що мій далекий пращур здав Мініху в 1739 році.